свої красиві пухнасті. Завдяки своїй оригінальності вони швидко завоювали популярність у всьому світі. Мене звуть Діанка В'язоченко, і сьогодні я познайомлю вас з породою кішок вислову. Залишайтеся з нами, аби нічого не прогавити. Історія цієї породи кота є не менш унікальною. На відміну від багатьох інших, цей вид виник у 1961 році, коли на одній із ферм Шотландії народилася кішка Сьюзі, у якої були незвичайні, унікальні для її породи вуха, тобто загнуті донизу. Пізніше стало відомо, що це відбулося завдяки випадковій мутації. Саме від Сьюзі походять всі нинішні шотландські весловухі коти. Зараз цих кішок уже безліч, вони бувають чорні, білі, сірі, кремові та інших кольорів. При цьому слід підкреслити, що колір очей має відповідати забарвленню шерсті. Словом, весловухи – справжні модники у котячому світі. Тварини цієї породи мають міцну статуру, короткі масивні лапи і недовгу шию. Шерсть густа, м'яка на дотик. До речі, короткошерсті весловухи потребують мінімального догляду, який полягатиме у розчисуванні шерсті. Крім того, через зігнутість вух у них утворюється забагато вушної сірки. Тому чистка вушок є необхідною для всіх видів весловухи. І не лякайтесь, якщо ця кішка народиться із прямими вухами, адже свою характерну форму вони набувають до 5 тижнів. Цікаво, що весловухе кошеня народжується тоді, коли в одного із батьків загнуті вушка, а в другого прямі. Якщо обидвоє батьків будуть мати однакові вуха, то маля народиться з хворими суглобами та кістками. Ще один цікавий факт. Кошеня варто брати на виховання у віці не раніше 3 місяців, адже до цього часу маля дуже прив'язана до мами. Якщо ви наважились завести такого котика, вивчіть усе про догляд і звички цих пухнастиків. З'ясуйте, чи є у тваринки щеплення та який у неї родовід. І пам'ятайте, пухнастий друг вдома на все життя. Його не можна прогнати чи розлюбити. Годувати клаповуге кошеня можна м'ясом, рибою та навіть сухим кормом. Періодично цим кішечкам треба підстригати кігтики та чистити зуби. Вони люблять бути красивими. Весловухи мають спокійний і врівноважений характер. Вони незалежні, самостійні і ненав'язливі. А ще не люблять метушні, практично не дряпаються і не кусаються, вважаючи за краще просто втекти від неприємного спілкування. Але ці тварини дуже прив'язані до господаря і просто обожнюють ласку та дітей. Якщо вам доводиться надовго йти на роботу, залишайте кошеняті багато іграшок або заведіть одразу ж 2 пухнастиків. Вони будуть розважати одне одного. Весловухі кішки дуже швидко та легко навчаються, засвоюють правила, які встановлює господар. Я читала, що на території Великобританії весловухим кішкам заборонено брати участь у різних конкурсах. Їхня будова вух вважається аномалією. Незважаючи на таке негативне ставлення, ці красені мають своїх прихильників. Їх чимало. Як можна не любити цих милих та красивих кішечок? Особисто я в захваті. Ну що, чи спрощатися, любі глядачі? Я лише бажаю вам позитивних емоцій. З вами була я, Діанка В'язоченко. До зустрічі!